На сході України загинув волинянин. Лучани відзначили День Соборності. Тривають суди щодо арешту майна нелегальних АЗС. Як проходитиме на Волині другий етап децентралізації? У лютому цього року закінчується час дії закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Принаймні так попередньо визначились у Мінрегіоні. На переконання міністра розвитку громад та територій України Альони Бабак, перший етап децентралізації затягнувся і гальмує адміністративно-територіальну реформу. А оскільки лютий розпочнеться менш ніж за два тижні, на Волині активно тривають консультації за участю експертів, голів селищних рад та голів ОТГ, а також депутатів різних рівнів щодо остаточного варіанту перспективного плану об'єднання. Процес об'єднання, що триває майже 5 років, мусить завершитися. Причому у спосіб, комфортний для громад і ефективний з точки зору управління територіями. Перспективний план, згідно з яким тривала реформа на Волині, задовольняв далеко не всіх учасників процесу. Тому окремі райони області за станом на зараз повністю охоплені ОТГ, а в деяких процес гальмується. Волинська область має бути повністю покрита, згідно цього плану, об'єднаними територіальними громадами. На основі цього плану потім буде завершуватися формування, остаточне формування базового рівня створення об'єднаних територіальних громад на території Волинської області. Хто ще не об'єднався і не планує? Ну, не об'єдналося ще доволі велика кількість у нас в області громад, десь більше 40%, тобто достатньо. І вже більшість цих громад вони очікують, тобто вони вже не збираються об'єднатися, вони вже очікують такого рішення з Києва. Тим часом створені ОТГ опинилися перед новим викликом. Частині їх доведеться об'єднуватися між собою. Таку перспективу усім українським областям окреслили у Києві. Мовляв, ОТГ утворилося надто багато. Причому частина їх уже демонструє фінансову залежність від державних дотацій. Тобто самостійно функціонувати не може. А економічна незалежність – головний аргумент існування об'єднаної громади. Велика частина коштів поступає із податків, які збираються на території громади. Зокрема, це основний податок ПДФО, 60% ПДФО залишається в громади, це основний податок. Але держава фінансує ті громади, які не дотягують до середнього по Україні доходів, так звана базова дотація дається. Крім того, є дві субвенції, освітня і медична, які фінансують освіту і медицину в цих громадах. Ну і зрозуміло, це розвиток бізнесу, підприємництва, залучення інвесторів, які на цих територіях розвиваються. Тим часом є керівники ОТГ, які вважають, що їм не потрібно ставати частиною іншої території, бо вважають себе спроможними. Саме така думка і у голови Зарічанської ОТГ Ігоря Пальонки, який приїхав до Луцька, аби відстояти право своїх односельців залишитися самостійно. Я приїхав тому, що Зарічанська об'єднана територіальна громада працює вже 2 роки, створена в 2017 році. У нас дуже є хороші показники, дуже багато є перспектив, і фактично я приїхав відстояти, щоб громада далі мала право на існування без об'єднання з містом Володимир-Волинським. Оскільки на сьогоднішній день інфраструктура фактично ще не відповідає вимогам міста, ми хотіли б за ці роки, які в нас є, відповідно, у нас є хороший бюджет, підтягнути інфраструктуру і тоді може вести перемовини про якісь дотичності з містом. Тим часом, згідно з другим етапом децентралізації, яким передбачене укрупнення районів, кількість їх на Волині зменшиться – з 16 до 3 або з 4. Мінрегіон вважає, що їх має бути 3, а щодо волинських експертів – 4. Один з них – Володимир Волинський, центром якого ментально й історично мало б стати місто Володимир-Волинський, яке нині є громадою, бо навколишні села та ж Зарічанська ОТГ об'єднатися з містом не хочуть. Відтак місто не вистачає необхідної кількості жителів, як центру майбутнього округу. Цю проблему добре розуміє народний депутат України Ігор Гузь, бо це його виборчий округ. Водночас народний обранець виступає проти примусу і вважає, що потрібно дослухатися до всіх. Ті території, які, на жаль, 5 років не скористалися, там інша історія, там можна ділити. Вони не захотіли об'єднатися в об'єднані територіальні громади. Тому моя позиція і всіх 12 об'єднаних територіальних громад є наступна. Ми вважаємо, що в 19 окрузі всі 12 ОТГ мають залишитися в існуючих межах. Єдине, доєднати там окремі сільські ради, і там дискусій великих немає.
Щодо народного депутата України В'ячеслава Рубльова, то він запропонував зібрати всі пропозиції присутніх на засіданні, а потім вже розглянути у столиці. Я думаю, що ми повинні будемо ще попрацювати. У нас є асоціація об'єднаних територіальних громад, асоціація міст, з якими ми будемо представляти, і експертне середовище, вибачте, чуть не забув, з якими ми будемо представляти безпосередньо в Києві якраз ті пропозиції, які ми сьогодні напрацюємо, а потім вже покладемо на протокол. Тому що сьогодні в тій ситуації, що я бачу, ми все одно тут не проведемо жодного результативного голосування, ми повинні пропозиції зібрати, а потім вже обговорити якраз в експертному середовищі з асоціаціями, з обласною державною адміністрацією, залучимо обласну раду, і тоді ми вийдемо на конструктивний варіант. Учасники консультації не погодили перспективи об'єднання лише Луцька. Тож незалежним арбітром при вирішенні цього питання виступить саме Мінрегіон, який і вирішить долю ОТГ, які стануть частинами обласного центру Волині. Відтак вже 24 січня у столиці народні депутати разом із представниками Волинської ОДА та іншими спеціалістами з питань децентралізації повинні повторно представити перспективний план об'єднання територій Волині і подати на затвердження Кабінету міністрів України. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Два окремих рахунки за газ, за його доставку і за спожите блакитне паливо. Втім, на розмір суми в платіжках це не вплине. Які причини таких нововведень і які особливості оплати газу по-новому – в сюжеті Віри Шевчук. З січня 2020 року волиняни мають дві платіжки замість однієї – за спожитий газ і за доставку блакитного палива окремо. Така нова система оплати діє по всій Україні. Прислухалися НКРЕ до нас і прийняло постанову 2080, додаток до кодексу, де чітко прописало і поставило тариф на розподіл для нашого підприємства. Він становить гривня 0,92 з ПДВ. За транспортування природного газу, за розподіл природного газу. Буде два рахунки. Один рахунок – це буде, споживачі будуть утримувати за постачання природного газу, другий – за розподіл природного газу. У Волиньгазі закликають волинян не лякатися сум у платіжках, адже в січні за доставку газу довелося сплатити за два місяці – січень і лютий. Тож надалі сума буде меншою і незмінною щомісяця. І так аж до 1 липня тоді тариф на розподіл для ПАТ «Волиньгаз» зросте до 1 гривні 32 копійок. Відповідно, збільшиться і суми в платіжках за доставку газу для споживачів. Від чого ж залежить сума, яку споживач платить за транспортування блакитного палива від використаного обсягу газу у минулому році і від площі житла. Робили аналізи, спостереження, скільки приблизно буде виставлятися в гривнях на кожну оселю. Ну, наприклад, якщо в нас газова плита, це буде 15 гривень. Якщо газова плита та колонка, це десь приблизно 27 гривень. Якщо це йде оселя з газовим опаленням, то десь 140 гривень. Якщо газ є оселя, але площа вже більше 250 квадратів, заможні вже люди, можемо називати їх так, то це вже буде біля 190 гривень в місяць. Кожен споживач може обрати і свій спосіб оплати за доставку газу. До прикладу, можна оплатити цю послугу на рік вперед. Крім того, люди можуть міняти потужність споживання газу, звернутись у ПАТ «Волиньгаз» із заявою з 10 до 23 липня і зазначити, що використовувати блакитного палива хочуть менше. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі. Незалежне оцінювання вчителів початкової ланки. Перевірити фахову майстерність педагога, а у винагороду отримати плюс 20% надбавки до зарплатні. Уже другий рік поспіль такий свого роду іспит пропонують пройти вчителям у Міністерстві освіти. Як переконують в управлінні Державної служби якості освіти, цей проєкт має на меті покращити освітній та кваліфікаційний рівень педагогів. Пілотний проєкт «Сертифікація» представляє свого роду добровільний іспит для вчителів початкової школи. Стартував цей проєкт ще минулого року. Тоді для проходження зареєструвалось 800 вчителів з усієї України, зокрема майже 40 педагогів з Волині. Головна мета сертифікації – виявлення та стимулювання педагогічних працівників з високим рівнем професійної майстерності. Протягом багатьох років чи не єдиною можливістю для оцінювання якості освіти самих педагогів була обов'язкова атестація вчителів.
Цей свого роду іспит проводили на базі навчального закладу, а оцінювальна комісія складалась вчителів тієї ж таки школи. На визначений день вчителі складали свого роду кваліфікаційний іспит. Вчитель початкових класів Віра Ляшук багато років свого життя присвятила дітям. Розповідає, ініціатива проведення сертифікації досить непогана, адже дає незалежну оцінку фаховій підготовці педагога. Наприклад, якщо у вчителя є конфлікт у колективі або з дирекцією школи, то відповідно якісно скласти атестаційний іспит – шансів у педагога мало. А своєю чергою для оцінювання проходження сертифікації залучається незалежна комісія, яка об'єктивно оцінює знання та вміння педагога. Віра Ляшук каже, недоліком цього проєкту є термін дії, адже проходити атестацію можна через 5 років, а сертифікацію потрібно поновлювати через 3 роки. Що дає ця сертифікація? Вона дає, перш за все, доплату вчителям 20% до посадового окладу. Це немаловажно в нинішніх умовах. Що важко, це те, що все-таки вчителі, зайняло трошки часу у них на підготовку, на проходження цієї сертифікації. Але я вважаю, що мінус цієї сертифікації, що вона дійсно лише 3 роки, коли вчителі атестуються раз у 5 років. Можливо, треба було б переглянути норми закону і цю сертифікацію все-таки зробити з терміном у 5 років. Її колега, вчитель початкових класів Лариса Нікитюк, розповідає, чимало знає про проходження сертифікації, але сама ще не долала цього оцінювання. Пояснює, поки що достатньо атестаційного тестування. Проте, каже, ініціатива корисна. Щось нове, напевно, потрібно для педагога, бо кожна звична процедура, вона зазвичай вже привела педагогів до якогось певного стану спокою. І коли людина виходить із рівня стану свого комфорту, вона має можливість зростати. І я вважаю, що має право існувати така процедура і для підвищення фахової майстерності і фахового зростання педагогів. Начальник управління Державної служби якості освіти у Волинській області Ангеліна Корець каже, проходячи сертифікацію, вчитель нічим не ризикує, тому боятись її не варто. Адже основна мета цього проєкту – перевірити підготовку вчителя та підвищити його кваліфікаційний рівень. За допомогою тестів, завдань та спілкування з експертами, вчителі дізнаються чимало нових методик навчання. Ми вбачаємо дуже багато ще позитивних аспектів у цьому процесі. Ну, до прикладу, це впровадження і поширення передового досвіду, це спілкування педагогічної спільноти між собою, тому що як педагоги, так і експерти – це педагогічні працівники, які можуть комунікувати між собою, які можуть побачити досвід один одного, які можуть потім поширювати ці практики в закладах освіти. Доктор психологічних наук Галина Бевс розповідає, попри велике бажання батьків дати гарну освіту своїй дитині, мало хто з них готовий брати активну участь у навчанні. Протягом багатьох років люди звикли, відвівши дитину у школу, перекладати обов'язки навчання на школу, вчителів та Міністерство освіти. А новітні реформи освіти все більше відповідальності за навчання перекладають на самих таки учнів початкової школи та їх батьків. А як правильно впроваджувати нову модель навчання дітей та їх батьків вчителям початкової ланки будуть пояснювати, зокрема, під час проходження сертифікації. Підсилюється відповідальність кожного за той результат, який вони хочуть отримати. Директор школи за те, яку він хоче бачити свою школу, яку очолює. За те, наскільки вона буде демократична, за те, наскільки вона буде давати можливість створювати не тільки траєкторію розвитку і освіти кожної дитини, а й траєкторію розвитку і освіти кожного вчителя. Цьогоріч реєстрація на проходження сертифікації розпочалась 15 січня і буде тривати до 31 січня. Тому ті вчителі початкових класів, які мають бажання перевірити свою кваліфікацію та вміння, ще мають час, аби зареєструватись. Юлія Приймачук, Неля Прокопчук для новин на часі. Діти мають зростати в сім'ях, сироти і ті, хто лишився без батьківського піклування. Тож і будинки дитини найближчими роками будуть реорганізовані в паліативно-реабілітаційні центри. Саме там будуть заохочувати створювати більше прийомних родин.
У лучанки Людмили Шурми цікава та насичена життєва історія, за мотивами якої можна писати захоплюючу книгу. Нині жінка працює заступником директора із навчально-виховної роботи Луцького ліцею номер 28. За її плечима і невдалий шлюб, і робота в Дніпропетровській області, а також створення прийомної родини, бо в житті Людмили Шурми 12 років тому з'явився синочок, хлопчик на ім'я Микола, якого вона зустріла у Дніпропетровському будинку дитини. Спочатку це мала бути тільки дівчинка, я навіть собі не уявляла, що це може бути хлопчик. Але не ми обираємо діток, і навіть не вони нас, а десь, напевно, зверху прописано, що саме ця дитинка була кимось, але народжена для мене. Зараз Миколі 14, він навчається у ліцеї і хоче стати викладачем інформатики. Хлопець пам'ятає, як вперше побачив свою маму і одразу ж зрозумів, що це його рідна людина. Слів мами, я беру, лечу до неї і кажу, моя мама, ну там, да, моя мама приїхала. От. Я лечу до неї, обнімаю її, цілую. Разом з мамою завжди. 7 років тому Микола підтримував маму Людмилу на відомому співочому шоу. Саме присутність синочка за кулісами допомогла жінці отримати 4 так від суддів. Потім в житті Людмили Шурми було і повернення в Луцьк, і знайомство з чоловіком Андрієм, про яке теж можна сказати одним словом – доля. Гучне весілля та повноцінна родина. Жінка переконана, прийомна сім'я – це найкращий варіант для дітей, які з тих чи інших причин лишились без батьківської опіки. Мені здається, що саме прийомна родина – це той осередок, який має виховувати таких діток. Тому що навіть будинок сімейного типу, скажімо, для мене це трохи, ну, мені здається, ну, забагато все-таки, така кількість дітей, 10 діток. Звичайно, атмосфера відрізняється, що в притулку, що от, в дитячому будинку сімейного типу. Але мені здається, що саме таку родинну увагу може отримати дитина, яка перебуває в прийомній сім'ї. Прийомних сімей в Україні загалом і в Луцьку, зокрема, ставатиме більше, переконана очільниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. А замість дитячих будинків з 2026 року будуть реабілітаційні центри. Ліна Галан запевнила, нині 99% дітей, які лишились без батьківської опіки, прилаштовують в прийомні та патронатні родини чи в будинки сімейного типу. У нас в місті Луцьку є 4 прийомних сім'ї, 1 дитячий будинок сімейного типу. І я хочу сказати, що це дійсно вдала практика, тому що діти бачать відношення батьків один до одного, вони наслідують їх, вони бачать батьківське тепло. Я хочу сказати, що вони навіть і називають наших прийомних батьків тато і мама, тому що вони для них весь світ. Вони мають можливість вчитися побуту, вони мають можливість розподіляти сімейні обов'язки відповідно, і вони вже виходять підготовленими до життя. У Волинському обласному спеціалізованому будинку дитини до реорганізації готуються вже давно. Одним із перших в Україні тут створили центр ранньої медичної реабілітації дітей. Нині в дитячому будинку 41 вихованець. З них більше половини мають живих батьків. Така кількість дітей, за словами заступника директора Волинського дитбудинку, є рекордно великою. Так багато вихованців у закладі було хіба 10-15 років тому. До реформ тут, кажуть, готові. Сьогодні наш будинок дитини готовий до цієї трансформації, тому що ми вже більше 10 років працюємо над розвитком реабілітаційних ресурсів для дітей. А останніх 5 років ми відкрили денний стаціонар в будинку дитини, куди приходять діти з проблемами розвитку із сімей. Із реорганізацією поступово дитбудинок стане центром реабілітації та паліативної допомоги. В ньому виховуватимуть діток, яким не вдалося знайти прийомну чи патронатну сім'ю або ж будинок сімейного типу. Особливу увагу приділятимуть діткам з інвалідністю і вадами розвитку. Наш будинок дитини, оскільки він передбачає розміщення дітей від народження фактично з місяця до 4 років, це вже готова структура. І я думаю, що логічно було би зарезервувати саме для такого контингенту дітей одна група, бо це навіть по максимуму це 5-7 дітей. Буде. І вони могли б до певного часу знаходитись у нас, тому що повний медичний догляд цілодобовий і реабілітаційні ресурси. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Боротьба з підпільними заправками, які діють на Волині, триває. Історія знову повторюється. Суд накладає арешт на майно незаконних АЗС, апеляційний суд рішення скасовує. І знову нове коло судової тяганини і новий арешт. Цього разу Луцький міськрайонний суд вдруге арештовує майно підпільних заправок, які знаходились на території міста Нововолинськ та Семетей-Іваничі. Боротьба з нелегальними заправками тягнеться ще з 11 грудня 2019 року. Тоді волинські правоохоронці виявили та закрили 7 підпільних АЗС, серед них дві, які знаходились у Нововолинську та Іваничах. Обидві належали одному власнику і жодних ліцензій, які би дозволяли йому продавати пальне. Тож поки триває слідство, в Луцькому міськрайонному суді вкотре вирішували, накладати арешт на майно нелегальних АЗС чи ні. Даний об'єкт фактично є об'єктом підвищеної небезпеки, створює загрозу настання тяжких наслідків, оскільки навіть під час проведення обшуку не було зафіксовано будь-яких засобів безпеки, це ні вогнегасників, ні піску. Представники власника майна кажуть, що не можна стверджувати про можливість тяжких наслідків, а дизельне паливо не вважають небезпечною речовиною. Дизельне пальне, яке було вилучено, є 4-ї категорії небезпеки, тобто мало небезпечною речовиною. Воно не може створювати тих загроз життю, здоров'ю людей, які, на які посилається стаття 272. Що, гірше горить чи що? Ні, є чіткий порядок. Так у вас послухати, до нас кожен громадянин може під своєю хатою викопати яму, поставити якусь форму, 4 тисячі пального туди закачати, і це буде... Робіть, будь ласка, це не є небезпека, в чому проблема. Захисник стверджує, що власнику заправок така кількість пального просто необхідна, аби заправляти сільськогосподарську техніку. Зараз у чоловіка лише автомобіль ЗІЛ. Нібито він планував купити ще два трактори. То ви на один ЗІЛ 4 тисячі літрів пальне? Ні, на два трактори. Яких ще немає? Один трактор 800 літрів в день споживає. А коли ви мали купити? В січні місяці. Де мали купити? А де саме, на якому підприємстві? А от докази продажу пального на підпільних заправках захисники вважають сфабрикованими. Проте наданих слідчим та прокурором доказів виявилося достатньо, аби суд таки арештував майно нелегальних АЗС. Перевіриш надання матеріалу клопотання, дослідивши додані докази, приходжу до висновку, що клопотання про арешт майна слід задовільнити. Втім, невідомо, надовго цей арешт чи до першої апеляційної скарги. І скільки ще кіл судового пекла потрібно пройти в цій справі, аби припинити роботу таких нелегальних АЗС на Волині. Олена Лищук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі. Сьогодні вся Україна відзначає День Соборності. Саме в цей день, 101 рік тому, проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Схід і Захід стали єдиною Україною. Аби відзначити День Єднання, лучани зібралися сьогодні у Волинському облмуздрамтеатрі. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка і Надніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. 101 рік тому ці слова, вписані в акт злуки, засвідчили об'єднання України. Тоді, щоправда, символічно, бо вже за кілька тижнів нашу державу знову розділили. Однак навіть в той короткий період існування Української Народної Республіки вона мала свою армію. Кавалерійська шабля, яка, зокрема, була якраз на озброєнні полку чорних запорожців. І ось такі, так вона виглядала, так це репліка, реконструкція один до одного. Голова Асоціації стрілецьких братств України Віктор Федосюк прийшов на святкування в однострої полку чорних запорожців. Саме так в день злуки був одягнений кінний полк тодішньої незалежної України. Чоловік каже, для нього День Соборності – ідейне свято. Це свято, яке показує можливість, що в єдності ми можемо збороти будь-якого ворога і побудувати майбутнє Україну. Представники Збройних сил України зізнаються, що сьогодні День Соборності набув особливої актуальності, бо це єднання не лише територій, а й людських душ, поглядів і поколінь. Армія Української Народної Республіки і те, що роблять сьогодні Збройні сили України, майже ідентично. Ми захищаємо Україну. Вони тоді, 100 років тому, а ми зараз. Як кажуть історики, на Волинській землі тогочасні події стали справжнім святом.
У 18-му році дуже активно в Луцькій міській думі було схвалено акт Луки. Це навіть було урочисте богослужіння у Свято-Троїцькому соборі. І хоч потім, знову ж таки, за кілька тижнів Луцьк був окупований і було дуже складно відборювати свою незалежність, але традиція мати свою державу і традиція боронити її, традиція відстоювати її в її кордонах – це дуже важлива річ, яку ми до сьогодні розуміємо, коли маємо окуповані території. Тож і сьогодні волиняни збираються разом, аби показати – українці єдині. І саме в єдності найбільша наша сила. Коли ми разом, тоді жоден ворог не зможе розділити Україну та її народ. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Різдвяні свята вже завершились, проте робити добрі справи ніколи не пізно. Благодійний концерт у Луцьку організувало духовенство для того, щоб, слухаючи колядки, люди не забували про те, що Різдво – це не лише святковий стіл, а в першу чергу любов до Бога та оточуючих, особливо коли ті потребують допомоги. Щороку в стінах Волинського Белмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка відбувається благодійний різдвяний концерт. Незмінно протягом останніх 26 років Українська Православна Церква на Волині збирає друзів та усіх небайдужих, щоб спільними зусиллями зібрати допомогу дітям-сиротам та нужденним, які потребують опіки. Цей концерт 26 років тому був заснований світлої пам'яті митрополитом Ніфонтом. Людина великого серця, сирота, який бажав допомагати сиротам. Сьогодні наш керуючий єпархії владика архієпископ Нафанайло вже продовжив цю ідею. Він теж, але він розширив концерт, розширив яким чином? Дітям-сиротам, нужденним, для того, щоб протягом року роздавати різним і громадським організаціям, мається на увазі соціального напрямку, щоб підтримувати. Бо церква однією рукою завжди її жертву бере, а другою завжди старається віддати. Валентин Марчук каже, що за ці роки на благодійних концертах вдалося зібрати мільйони гривень, які спрямували на допомогу людям. На концерті виступали не лише церковні хори, а й професійні колективи та решта колядників різного віку. Всіх об'єднала любов до Бога і хороша справа. На сцені виступали з тематичними виставами світські колективи, вихованці дитячих недільних шкіл, учні першої та третьої луцьких музичних шкіл. Щоразу концерт духового співу збирає переповнені зали людей, котрі приходять, щоб долучитись до добрих справ. Серед глядачів і студентка Анна Сестричкою, яка і сама відвідує щонеділі церковний молодіжний хор. Я не перший рік взагалі спостерігаю за цим. Кожного року щось нове, кожного року я відкриваю для себе якісь нові колективи, якісь нові обличчя. Це дуже класно, тим більше це благодійність. Кожного року я тут, не лише як глядач, коли як і учасник. Ведучими концерту були переможець вокального талант-шоу протоієрей Олександр Клименко та вчитель Луцької гімназії номер 4 Ірина Зданевич. Саме з Луцька свого часу розпочалися мої концерти Україною після перемоги на «Голосі країни». Тоді відомий мені лише зі сторінок соцмереж. Отець Валентин Марчук передзвонив мені ще під час проєкту і каже: «Батюшка, ви хочете переможете?» «Ні, я вірю в перемогу, але якщо трапиться, що проєкт закінчиться, ми чекаємо вас одразу у нас в місті Луцьк». І от тоді, ще далеко 2017 року, я потрапив сюди на такий же самий благодійний фестиваль. Цього року він також вирішив долучитись до благодійного заходу у Луцьку, адже ідея поєднання колядок з добрими справами йому дуже подобається. У людей мало радості, і люди, на жаль, дуже швидко розлучаються із цим дитячим переживанням Різдва. Знаєте, у нас люди в день 2-3 посвяткували, навіть церковні, а далі якось воно відтісняється. Ви знаєте, як то буває, коли після Різдва 2 днів, через 6 комусь кажеш: «Христос рождається». Люди вже що досі кажуть? Тобто часом таке буває. І для мене дуже важливо, що такі фестивалі, вони продовжують, такі різдвяні концерти, благодійні концерти, вони продовжують відчуття радості. Під час концерту вдалося зібрати майже 300 тисяч благодійних коштів, які віддадуть нужденним. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук, для новин на часі. Такими були новини доби, що минає. Журналісти «Аверсу» продовжують стежити за головними подіями Волині та Луцька, аби ви дізналися про них першими. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб знати більше. А якщо маєте цікаву новину, повідомляйте її нам. Номер телефону редакції 050-378-7206. У студії працювала Ольга Приступа. Побачимось в ефірах.